Привіт! Я Іванка, і я розповідаю історії людей, які зробили свідомий вибір жити ближче до природи. Зараз я в Данії. Тут так красиво, я не можу. Просто якесь кіно. Легше сказати, мабуть, що не вразила. Якщо взяти данське село, то це для мене якась сільська утопія. Цей мужик іде з таким ящиком пива, така посмішка до вух. Свікенд! І просто радості, в людини повні штани. Сьогодні я в гостях у Сергія, Людмили, а ще Тимофія, Миколки та Мишка. Ця велика сім'я переїхала в Данію в перші дні повномасштабного вторгнення. І ми приїхали вночі, і тут скрізь темно. І ми такі, така, розвинена країна. Кажуть, ми колись десь бачили, що у вас в Україні коней використовують для роботи. І я така, а у вас? Тобто вони всі люблять дуже тварин, але при цьому вони часто можна почути десь постріли, мисливців. Вони так дорого 3 роки утримувати маму з дитиною вдома. Я вже ніколи не буває докорів сумління, що я мало часу приділяю дітям. Людмила та Сергій – засновники відомого свічкового бренду в Україні, і я думаю, багато хто з моїх глядачів уже їх знає. Особисто я є просто фанатом свічок. Я не уявляю, щоб я витратила гроші на якусь дорогу сумку, а от на класні свічки завжди рада. Сьогодні ми подивимось, як вони живуть в данському селі, поговоримо про ритм життя місцевих, про мальовничі будиночки, систему освіти та свічковий бізнес. Якийсь розгільдяй, в якого є бабки, і він такий кине гроші і робіть все самі, то очікувати, що люди там такі будуть фанатом твоєї справи, коли ти не фанат своєї справи, і твоя, наприклад, основна мета – це тільки заробіток грошей, такого, мені здається, не буває. Якщо хоча б один візьме на себе відповідальність, так, допомогти одній людині, то ми зможемо допомогти цілій нашій нації. І я була дуже приємно вражена данським селом. Тому що від інших в контексті Данії я зазвичай чула лише про те, що там дорого і багато велосипедів. Багато велосипедів і дорого. Але я нічого не чула про данські села, а вони просто фантастичні. Ось так, наприклад, виглядає типова стандартна церква, яка є ледь не в кожному селі. Коли їдеш, зазвичай одне село перетікає в інше, а між ним можна побачити багато-багато хуторів. І українських стягів, адже данці надзвичайно нас підтримують. Часто зустрічаються маленькі затишні ферми, де кілька свиней, кілька корів, вівці гуляють в таких невеликих загорожах. Тут багато моря, є будинки, які стоять прямо біля води. Це все виглядає дуже красиво. А ще цікавою особливістю є те, що електричні комунікації прокладені під землею. Відповідно, немає електричних стовпів, проводів. І коли ти фотографуєш ці будиночки, вони виглядають ще більш мальовниче, адже нічого не закриває пейзаж. Ви зрозуміли, я просто стала фанатом Данії, рідко в якій країні. У мене було таке прям вау-враження, і що я хочу ще сюди повернутися. Звісно, це все суб'єктивно. Багато українців їдуть в Данію для роботи на фермах. І це надзвичайно важка праця. Але і досить великі, як для України, гроші. Історія Людмили та Сергія – це не історія заробітчан. В Україні вони створили, певно, найвідоміший свічковий бренд «Просто Миколка». Завжди багато і віддано працювали на розвиток власної справи і навіть за кордон жодного разу не їздили на відпочинок. Свічкова майстерня в Житомирі продовжує працювати, Люда веде справи віддалено, а от Сергій пішов на місцеву роботу. У цих людей, на яких я працюю, вони данці, у них багато будинків. Вони їх здають в оренду або купують старі і готують до здачі в оренду. І моя функція – це підтримувати порядок в цих будинках, садівництво, тобто, щоб доглядати за садком, доглядати за самими будинками. Десь щось треба полагодити, підремонтувати, перепланувати, тобто ось такого плану роботи. В одну з хатинок, де працює Сергій, нам вдалося потрапити на екскурсію. Заходьте.
Коротесенький румтур на першому поверсі. Як бачите, ззовні солом'яна стріха, а всередині сучасна техніка, сучасний ремонт. І ось така незвична для нас ванна кімната. Типовий душ. Він через маленьке приміщення, прям душ майже над туалетом. І другий поверх з більш звичайним класичним інтер'єром. З надвору здається, що вона прям малюсенька, а всередині ого стелі. Чим ця хатка відрізняється від інших данських традиційних хаток, від більшості? В тому, що тут досить висока стеля. Бо в інших хатках ти часом ходиш ось так от, напівпригнув, бо ці балки часто йдуть на такі ось 1,80 м, 1,90 м максимум. А тут вони вищі. Сучасна піч, яка працює на пелетах, колись тут був камін. Стріха солом'яна, я не знаю, як вона не згоріла. І це власник цієї хати теж каже, вона за стільки років і ні разу не згоріла. В Данії досить розповсюджені такі дахи, як на цьому будинку. Вони зроблені з соломи, але чимось оброблені проти того, щоб вони проти вогню, щоб не було пожежі. І вони досить дорогі. І зустрічаються, що цікаво, не тільки на старих хатах, але навіть на сучасних. Часом люди будують собі такі. Але закон примушує людей, якщо вони купують хату з таким дахом, у випадку ремонту або якоїсь тотальної переробки, залишати цю стріху і робити нову. І ціна досить така кусюча. На таку невелику хату буде десь 30-40 тисяч євро, як мені казали. І нещодавно власники цієї хати минулого чи позаминулого року міняли оцей от зверху, ви бачите, дерев'яні ці балки і маленький цей шматочок соломи, і це їм вийшло десь 35 тисяч крон, це 6-7 тисяч євро десь, якщо переводити. А по будинку, де живуть Люда та Сергій, ми прогуляємось трохи пізніше. Ми відмовились, скажімо, від соціального житла, яке надає комуна, тобто влада. І якось у нас так ми навіть не домовляючись, вирішили, що ми будемо шукати будь-які шляхи, щоб мати змогу тут жити нормально. А в будинку, тому що тут, в принципі, вибору немає. Тут так, тут просто багатоповерхівку знайти значно важче в Данії, ніж приватний будинок. Так, і це вийшло як тестовий такий варіант пожити в будинку в приватному, тому що нас багато хто лякав тим, що от після квартири дуже багато роботи біля будинку, і то, і то, і то. І, ми навіть в Україні, поки мешкали, ми хотіли десь взяти в оренду на довгий срок, хоча б на півроку пожити, щоб спробувати, як воно. Так. І данці, вони надихають тим, в них тут дуже багатьох людей, дуже великі ділянки, дуже великі садки. Тобто, якщо в Україні там стандартна ділянка це 10, 15, 20 сотих, то тут у них часто гектари, і вони доглядають часто без допомоги будь-яких людей. І їм це вдається, і це надихає, і дає віру в те, що ти теж це зможеш зробити в Україні. Це, мабуть, моє найулюбленіше місце в усій хаті, тому що тут якось концентровані мої улюблені деталі. Особливо ця поличка. Я колись пам'ятаю, коли підписникам показувала, що нарешті в мене з'явився якийсь елемент декору, тому що в хаті нічого не було, а я людина, яка дуже залежна від всіх цих затишних дрібничок. І в мене там в якийсь момент весь Інстаграм почав крутитися навколо цієї полички, тому що я щось купувала, чіпляла і це завжди публікувала. І в якийсь момент вона стала для мене настільки важливою, що я не пам'ятаю, чи це моя була фраза, чи хтось мені написав, що це ніби ваша особиста поличка стійкості, ніби на ній тримається все моє ментальне здоров'я. І чому я ще дуже люблю цей куток, тому що тут старий стілець, я про такі мріяла ще в Україні, але ніяк не могла вичепити ніде. І, мабуть, вперше це така найдорожча покупка наша з чоловіком сюди в дім, тому що все решта ми притягнули з барахолок. Ми купили собі стіл і лавку із тією метою, що ми їх собі потім заберемо в Україну, тому що вони складаються, там ніжки відкручуються, все складається. Це була така наша перша дороговартісна покупка, на яку було дуже важко наважитись, коли ти живеш як тимчасовий переселенець в будинку не своєму. Але це абсолютно виправдана була покупка, і тепер я легше зважуюсь на якісь речі, навіть у тимчасове житло, тому що, по-перше, це красиво і дуже тішить
моє око. Типу, кожне фото, воно як з журналу, тому що тут тупо є цей старий стілець, цей стіл, який зі старого дерева зроблений, і лавка. Тут у мене просто ось якраз німбус є, мій особистий. І, власне, ось потрішки ми наповнили дім всякими штучками з барахолок, етажерками, вон там для декору трохи лежать дрова навіть. Цю, до речі, табуретку ми притягнули з України. Якось так навіть я не розраховувала, що нам вдасться зробити щось тут ще гарненьке, тому що ми не планували сюди купувати ніякі меблі, тому що я вже казала, що це тимчасове житло, але я навіть не уявляла, що в Данії настільки круті барахолки, що ми зможемо там, наприклад, за 1000 гривень купити собі там шкляний диванчик, буфет, там за копійки буквально. Я купила тарілки, якими ось обвішала стіни плетені. Ну і так якось потрішки облаштували, тому що я вдома проводжу просто весь свій час, тобто 99,9% свого часу. І якби тут було некрасиво, пусто, незатишно, то, ну, не знаю, я б вже ментально була б знищена, тому що це місце, де я завжди. От, ми дуже вже багато чого купуємо з розрахунком забрати у свій дім майбутній, який ми все ще мріємо збудувати в Україні. Боже, як це називається, коли дівчині складають... Придане. Так, придане. Данське, типу, придане готувати. Якось це дуже надихає, що життя, яким ми мріяли жити, що воно все-таки трапиться. І ми не відрізаємо цю мрію, не полишаємо назавжди. Боже, ти говориш, такий комок в горлі одразу стає. Ну, готуємось, просто готуємось. Ми не ставимо ніяких чітких планів, але складаємо купу класних собі речей з розрахунком, що ми їх собі заберемо і, не знаю, зробимо найкращу хатинку вже свою власну. Я теж встигла зацінити данську барахолку. Тут не все дешево, але можна знайти дуже хороші речі за класними цінами. Для себе я теж знайшла трішки гарного декору, який пізніше Люда передала мені в Україну. Таку велику свічку залить з багатьма гнотами і, типу, ми її продамо, там, не знаю, за 1500, мабуть. Але такі є періодично штуки. Роблю теж на підтримку ЗСУ. А чим вас найбільше вразило данське село? Ну, по-перше, що це дуже красиво. Тобто дуже багато хаток хочеться прям роздивлятися. І помітно, що вони старі, ці хати, але вони дуже всі в гарному стані. Ну, я не знаю, легше сказати, мабуть, що не вразила. Якщо взяти данське село, то це для мене якась сільська утопія, тому що тут люди не мають огорож, мають маленькі затишні будинки зазвичай. Дуже, ну, в багатих людей є такі прям як, не знаю, маєтки, але це швидше рідкість, ніж зазвичай. Мені подобається, що люди тут дбають дуже типу про красу, щоб було красиво. Оце те, що я завжди робила. Тобто у нас в Україні, ну, завдяки тому, що людям дуже часто вистачає коштів лише на такі найнеобхідніші речі, про естетику, багатьом, ну, якось не доводиться думати. Всі думають тільки про практичність. І я ніколи не порівнюю в цьому плані з данцями українців. І не вважаю, що українці гірші в жодному разі, тому що прекрасно знаю нашу історію і знаю історію данців. У них просто зовсім інше було життя. Але я не можу сказати, що це не надихає. Тобто те, як вони дбають про красу, як в них просто дуже багато різних магазинів з рослинами, тому що вони скрізь біля будинків люблять це все натикувати, облаштовувати, і молодші, і старі люди. Ну, от що мене не вразило, це перше. Я чомусь думала, що тут буде багато людей на велосипедах. А в селах на велосипедах майже ніхто не їздить, тому що потрібно багато де добиратися, і в селах живуть дуже багато таких людей вже старшого віку. І, власне, я думаю, що на велосипеді тут вони дуже сильно не розгоняться. Туди 10 км, туди 20, те все. От. Так, більше в містах їздять на велосипедах, хоча я думала якось раніше, що в Данії прям скрізь будуть на велосипедах їздити. Просто така особливість адміністративного устрою, що є комуни. Комуни – це як у нас в Україні районні центри приблизно. Тобто адміністративне якесь містечко, і біля нього там кілька десятків сіл невеличких, якісь хутори. І в кожному селі часто, може не в кожному, але в великих селах, там є щось одне велике
велика якась гімнастична школа тут є в одному селі. В одному селі такий басейн є, якщо не снився там українському обласному центру, так. Там якийсь супермаркет величезний, там якийсь автосалон, там якась автомайстерня, і це воно розкидане по всьому цьому району, тобто там в радіусі 30 кілометрів. І за день тобі часом треба відвідати якісь 3-4 цих штуки і місця, і ти просто на велосипеді це весь день в тебе займе, і ти будеш ніякий вже під кінець дня. Тому тут машини у всіх, а велосипеди використовують діти, спортсмени або так по місцю хтось тут для задоволення. А чисто в утилітарних цілях тут рідко, саме в селах. Бо в містах тут навпаки так. Тут багато людей тримають тварин свійських, виключно як домашніх тваринок. Для краси, для задоволення. Ми, я пам'ятаю, приїхали як перше на ферму до наших друзів данських Анети і Єна. І вони кажуть, типу, ми колись десь бачили, що у вас в Україні коней використовують для роботи. І я така, а у вас? А вони такі, ну, це наші домашні тварини. От таке в них ставлення до тварин, тобто вони можуть їх тримати просто для, ну, як ми котиків, собак, для задоволення. Ну, вони їздять на конях, звісно, в кого є коні, в того є зазвичай місце, де можна їздити. Тут на вулиці можна зустріти людину повністю там в формі, яка катається на конях. Момент, який мене вразив стосовно тварин, що тут дуже багато диких тварин. І Іванка мала можливість сама побачити, що ти їдеш як якесь сафарі. Там десь зайчик біжить, там фазани, там олені, і воно спочатку прям ти вражений. А так буває, їдеш на роботу, там можна 3-5 оленів побачити іноді, або косуль. І у них вулиці не освітлюються ввечері, тобто лише коли ти їдеш десь локально біля будинків такі високі ліхтарі. І коли ми сюди їхали, ми, звісно, їхали по мапі і не знали, що, куди. І ми приїхали вночі, і тут скрізь темно. І ми такі, блін, така, типу, розвинена країна, і нічого ніде не видно. Ну, просто ти їдеш в суцільній темряві. Лише там на якісь вказівники орієнтуєшся. І потім, коли ми про це запитали, нам данці пояснили, що це... Ні, вони нічого не пояснили, вони сказали, because we love wild nature. Типу, і ми хочемо просто захистити, зберегти максимально флору, фауну. І я не знаю, чи це, звісно, справа в світлі, але це дійсно дуже помітно, наскільки тут тварини близько до людей ходять, до їхніх будинків. Тобто, ось там наші друзі розповідали, що там о 4 ранку там прокинулась, наприклад, пішла пити каву і стояла, дивилася, як неї по подвір'ю ходять олені, тобто в тумані. І вони це прям дуже цінують. І, мабуть, це перше, що мене закохало саме в данців, це те, що я завжди відчувала, коли весь світ прагне до якоїсь типу супер-пупер розвиток, багатоповерхівки, якісь супертехнології, то данці такі, ну ми виключимо світло, щоб тваринки могли біля нас ходити. От вони, при тому всьому, що це дуже сильно розвинена країна з дуже багатьма благами, тобто вони не живуть як старовіри, якісь там без взуття і телефонів. Вони, тобто, це таке якесь суперкомбо, коли вони максимально намагаються вберегти от те, що дала природа, те, що залишили їхні предки, якийсь культурний спадок. Але при цьому не відмовляючись від різних фішечок і надбань сучасності. І це такий виходить суперкрутий мікс, коли стара хата, така прям ти так дивишся, а вона, ну, як музейна виглядає, і ти заходиш, а вона така, фух, там купа техніки, там камін на пульті, тобто, і все так дуже красиво. І оцей такий мікс сучасної техніки, але старих меблів, старих якихось там свічників, і цього всього, це прям, я не знаю, це так дуже, що мене захопило одразу. Ще один момент, який мене вразив тут, що тут досить поширене полювання, і я не бачив людей, які це засуджують. Тобто вони всі люблять дуже тварин, але при цьому вони часто можна почути десь постріли мисливці. Тут це ціла культура, вони там купують собі якийсь дорогий одяг, дороге приладдя, їздять групами, ходять по лісах. І якщо у вихідний день вийти десь в ліс в сезон полювання, то не кожного разу можна зустріти якусь групу мисливців. І ще тут вони не дуже дотримуються правил різних життєвих і законів, вони живуть як їм зручно. Хоча спочатку про Європу складається враження, що всі дуже правильні, але, мабуть, це не в усіх країнах так. Можливо, в містах по-іншому. Тут просто село, тут немає кому за цим всім слідкувати. Вони нікому не заважають і живуть собі своє задоволення. Скажи, будь ласка, що саме ти почерпнув з планування данських будинків?
Насправді, якщо брати в деталях, то не дуже багато, тому що деякі моменти мені не подобаються, як вони роблять в своїх будинках. Чисто технічні моменти. Я не кажу там про дизайн чи ще про щось, але, наприклад, мені не подобається, що вони утеплюють хати зсередини. В Україні це в основному робиться ззовні, і там є свої нюанси, чому це так робиться в Україні. Бо щоб не було плісняви, точка роси, щоб знаходилася ззовні, не всередині кімнати. А тут через таку особливість доводиться хату провітрювати постійно, навіть взимку, тобто хоча б півгодини, щоб там вікно було відкрите, бо інакше пліснява буде усюди в хаті. І тут багато таких проблем людей, що в них в хатах пліснява, але вони продовжують утеплювати їх всередині. Вони тут люблять великі вікна ставити собі в хати. Прям вони, так, і вікна дерев'яні у них. Я тут не зустрічав в хатах пластикових вікон. Можливо, в сучасних якихось є, але в цих... Таке враження, що вони заборонені, мені здається. Що Я не знаю, чи вони заборонені, але вони, ті дерев'яні вікна, дуже дорогі. Вони теж сучасні, але виглядають, як і сотні років тому. І мені вони подобаються, як вони зроблені, як вони можуть в стару хату зробити таке вікно на півстіни. Ця хата прозора. До речі, це особливість данських будинків. Вони не роблять всякі штори. І можна просто гуляти по вулиці і бачити цю хату наскрізь, інтер'єри, хто що там робить. І це дуже затишно взимку, коли вони вмикають своє таке приглушене світло всередині. І ти просто можеш гуляти, насолоджуватися, дивитися, як там затишно всередині. Я обожнюю заглядати в вікна, коли проходжу повз, але я не знаю, чи я б змогла сама так жити. Мені, хочеться якоїсь приватності, зачинені штори. Ну, хіба що десь в спальнях Ну, так, може, це ж- але в вітальня я не бачив, щоб вони вітальні закривали. Тобто у вітальні, і коли люди дивляться телевізор, готують їсти чи сидять в вітальні, там, звичайно, відбувається нічого такого, що хотілося б, поприкрити. Тобто, зазвичай це якісь посиденьки, хтось читає книжку, хтось готує їсти. І ми один раз тільки помітили з Сергієм, що в когось горіло світло, таке прям лампочки, що, пряме. Тобто ніколи ні в кого не горить світло, тобто десь ці торшери, свічки, воно таке супер м'яке, супер приглушене. Тобто, це у нас в Житомирі теж таке завжди було світло, але це те, що тут прям є скрізь. Ще що про світло хотів сказати, вони не купують ці лампочки там по 5000 кельвінів, які видають біле, яскраве або навіть таке голубе світло. Вони купують лампочки лише з теплим світлом. І вони сучасні, світлодіодні там, але світять дуже теплим, таким як ці старі лампи. І ще в Данії я зрозуміла, що можна мати маленький будинок, і він буде суперфункціональний якийсь. Тобто у нас часто люди, мені здається, через це і будуються оце роками, тому що щось таке нереально собі вигадують. І тому всі, кому ми говорили, що ми хочемо будувати приватний будинок, то казали, ой, краще подумайте, ви що, це ж просто жесть, це на роки, це на вічність просто, ви будете постійно зайняті тепер оцім будинком. Ще один момент про данське село, який мене вразив, це те, що тут дуже багато фермерів, всі землі засіяні, щось росте. В Україні теж так, але в Україні трактори сучасні в основному, або якісь там ще кінця 80-х років, а тут можна поруч з цими навіть над сучасними тракторами побачити трактори якихось там 40-х років. Вони досить популярні, вони на них їздять такі без даху, без нічого. Прям. І вони працюють на них. Я не знаю, в чому причина, але вони працюють наряду з цими над сучасною цією технікою. І ще про техніку тут мені що подобається, тут в людей в хатах дуже багато садової техніки. Вони дбають про свої садки, в них не тільки газонокосарка там якась чи ще щось, а багатьох там навіть екскаватор, якісь погрузчики, якісь там, це досить популярно і поширено. Вони дуже працьовиті в цьому плані, вони не винаймають там когось зі сторони, вони велику частину роботи намагаються робити самотужки. А які данці по характеру? Данці, вони дуже ввічливі, у них це як в культурі закладено, у них не прийнято сваритися, розмовляти на підвищених тонах. Я тут практично жодного разу не зустрічав такого, і ти почуваєш себе дуже спокійно і дуже адекватне спілкування завжди, навіть якщо щось комусь не подобається, просто кажуть спокійним тоном, і ти з розумінням адекватно реагуєш на це. Вони дуже привітні, вони посміхаються, вони люблять ті смолтолки на вулицях, можуть до тебе підійти, там щось запитати, пару слів, що ти, звідки. Вони дуже підтримують Україну. Вони дуже переживають за Україну і дуже вболівають за неї.
От багато пам'ятаєш, на мене казала, що у багатьох складається думка, що данці, як німці, типу такі чіткі, пунктуальні, задроти. У них є це, тобто у них там, наприклад, вважається там правилом дурного тону, якщо ти запізнюєшся. Тобто, от це просто моя прям фішечка по життю, і мені якось так, типу, Анет сказала, типу, ти маєш знати собі на майбутнє, що якщо якісь є зустрічі десь заплановані, от вона каже, скажімо, у мене це по бізнесу. І от в тебе, скажімо, хоче компанія замовити там 300 свічок, і от у вас зустріч. І вона каже, якщо ти запізнишся на зустріч, то вона каже, ну, ймовірно, що у вас угода може зірватися, тому що якщо ти не можеш навіть спланувати і прийти вчасно, то, мовляв, як на тебе можна покладатися і довіряти тобі свої гроші. Тобто вони, але це все знову ж таки буде все супервічливо, клас, ні, ми вас розуміємо, те все, але більше ніколи вам не подзвонимо. Тобто вони ніколи не зроблять в грубій формі зауваження чи ще щось. Дуже багато, от в садочку мені багато моментів стосовно Мишка говорять, наприклад, виховательки. Моментів не завжди, типу, якихось приємних. Щось він там не так робить, щось вона бачить, що десь наше є недопрацювання як батьків. Але це завжди, типу, Людмила, пару слів, я б хотіла сказати, було б набагато краще. От і все, отака постановка речення. Ми були б вам вдячні, якби ви приділили більше часу цьому. Я б хотіла звернути вашу увагу на це. І це все говориться з посмішкою. І це все говориться, типу, в кінці вона завжди додає, ви не переймайтеся, це всі діти такі, це точно не ваша проблема, не вашої сім'ї. Просто в нього зараз такий вік, тобто вони ще намагаються додати декілька слів, щоб в жодному разі я це не сприйняла виключно на свій рахунок. І навіть отакі моменти, де трішки мені ніби роблять зауваження, де трішки мене повчають, але це все роблять в такій просто формі, що я така стою. Не хочеться не сперечатися, нічого. У тебе немає такої конфронтації, коли тобі щось кажуть там дуже суворо, і ти такий на автоматі вже просто починаєш негативно до цього ставитися. Тобі тут так скажуть це, що ти собі в голові це прокрутиш, і знайдеш якусь логіку, побачиш, що до тебе нормальне ставлення, і будеш це виконувати без всяких там якихось задніх думок негативних. Данці, мені подобається в них, що в них так, робочому часу робота, часу для відпочинку – відпочинок. Вони дуже люблять випити, прям дуже часто можна в магазині зустріти бабуську, яка просто цілими ящиками завантажує вино. Щаслива така. Так, і вони часто посміхаються, тому не зрозуміло, від чого вона щаслива. Але перед вихідними, якщо ще попереду, наприклад, 4 вихідних, просто люди затарюються. Зазвичай це просто пиво і вино. Пиво, вино, Цей пиво, мужик вино. іде з таким ящиком пива, така посмішка до вух. І такий, свікенд! І просто радості в людини повні штани, що ніякої роботи, і він собі буде свій півчанський пити просто всі вихідні. От вони прям люблять випити і... Але вони це роблять в міру, вони тут не нажираються, як свині. Або багато людей просто проводять час в себе вдома, у себе в садочку. Якщо ти йдеш по вулиці спереду, ти бачиш лише фасад будинку, але якщо там заглянути десь через якусь щілинку, можна побачити просто нереально красивий садок, в якому вони там сидять, чилять і проводять час. Коли ти живеш у багатоповерхівці, ти не можеш цілими днями сидіти в квартирі, так? Тому, власне, в Житомирі на вулицях купа завжди людей, які гуляють. А коли ти живеш в приватному будинку, то ти часто по вулиці в тебе немає потреби йти, якщо ти, не знаю, ми ходимо на гральний майданчик інколи або в магазин. Всю решту часу ми проводимо в себе в дворі. От. А з вулиці цього не видно. Тобто таке враження, що люди тут не виходять, так, але просто вони виходять, але до себе в двір. Але так, те, що люди тут зайняті, тобто всі, вони в пенсію йдуть щось 67, так, по-моєму, років? Чи 8. Коротше, ближче до 70. І виходить, що всі, хто можуть за станом здоров'я, за там соціальним якимсь статусом працювати, всі працюють. Тобто таких, хто може працювати і не працює, таких немає. Тому що якщо ти не працюєш, тобі держава має платити соціальні виплати, а держава дуже сильно перевіряє всіх, кому вона платить соціальні виплати. Тобто тут якби так, халява не прокатить. Тобто з одного боку вони тебе дуже контролюють, а з іншого боку вони дуже опікуються тобою. Тобто ти точно не залишишся без грошей, без їжі і без роботи. Нам всі якось говорили, що вам так пощастило, що ви приїхали в Данію, тому що це супер свічкова країна. І
коли я почала так більше досліджувати ринок, спілкуватися з данцями, ми були на ярмарці тут, я помітила просто разючу відмінність між данцями і українцями, от що стосується свічок. Тобто українці дуже люблять щось унікальне і незвичне. Тобто, от якщо говорити про наші свічки, нас багато людей люблять, тому що в нас є свічки, яких не купиш ніде. Данці ж, вони по своїй натурі дуже традиційні люди, вони дуже консервативні. Вони постійно купують одні й ті самі свічки, які вони, їхні сусіди, не знаю, їхні родичі. І вони так реагують на наші свічки, типу, о, клас, Боже, як красиво, як оригінально, і все. Тобто, і ще їх дещо відлякує ціна, це прям дуже смішно на фоні того, типу, як живуть данці, як живуть українці, бо українців не відлякує ціна на наші свічки, але тут справа в тому, що я вже там протягом цих багатьох років давно донесла цінність саме цих свічок, тому що це натуральний віск, ручна робота. В Данії такого в принципі немає. Тобто таких свічок, як у нас, в Данії немає. І це ніби мало б зіграти нам на руку, але я маю таку підозру, що їх немає, тому що вони б тут не користувалися попитом, адже для них свічки – це таке щось дуже буденне, це те, чим вони користуються щодня. І коли вони, наприклад, дізнаються, що свічка коштує там 10 євро, 20 євро, у них, типу, очі на лоб лізуть, тому що вони, типу, там я цю свічку спалю там за 2 вечора, і вона там коштує 10 євро. Для них це дуже too much. А наші люди теж в період блекаутів точно не палили такі свічки. Вони теж купували собі якісь бюджетні, парафінові, але от подарувати або там собі, не знаю, ось я обожнюю, коли в мене на столі стоять різні свічки, і я там періодично їх підпалюю. У вас 3 дітей, Мишко ходить в садочок, Тимофій і Микола ходить в школу. Розкажіть, будь ласка, про данську систему освіти і дошкільної освіти. Я просто знаю, що данці вирізняються тим, що у них дуже хороша система, дуже розвинена. От як вони вчать дітей, як вони ставляться до дітей? Тут така є цікава особливість, що в садочок дітки йдуть вже десь з 6 місяців. І великі групи, ці дітки ще не вміють ходити, розмовляти, вони там повзають, так, їх там на ручках носять, але вони вже в садочку, і мама має змогу йти там на роботу або займатися власними справами. Можна секунду додам? Коли тільки привели моє Мишка в садок, йому там було рік з копійками, і мене запитали, а коли ви в Україні ведете дитину в садочок? І я кажу, зазвичай можна вже в 3 роки, але ми ще не вели, бо це ще дуже рано. І вони такі, типу, о Боже, це ж так дорого. Я така, типу, в сенсі дорого. Вони так дорого 3 роки утримувати маму з дитиною вдома. Ми робимо садочки з 6 місяців, щоб мама йшла вже і заробляла гроші, щоб платила податки, заробляла гроші. Тобто ми 6 місяців її підтримуємо, а далі все. Ти маєш іти працювати. Але хлопці старші, ми ще з старшими хлопцями не мали змогу познайомитись безпосередньо з данською системою освіти, тому що данці, вони такі дуже-дуже, от я казала, повільні, і вони такі дуже намагаються бережно до всього ставитись, зокрема до дітей, які приїхали, до їхньої психіки, і вони влаштували, ось зараз на цілий рік таку типу прес-скул підготовчу, де з ними працювали і українські педагоги, і данські. І ось тільки з цієї осені вони вже підуть в класи відповідно до свого віку. Ще що про освіту, садочки тут платні, досить дорогі, а школи безкоштовні. Лише продовжена зміна, якщо ти хочеш там залишити дитину до кінця дня, то треба там, але там якась така по місцевих мірках формальна чисто оплата йде. Але ще нам розповідали, що це спричинило ряд проблем, коли люди зрозуміли, що простий робочий може отримувати стільки, як там, наприклад, головний інженер. Тільки щоб стати там головним інженером, тобі треба вивчитись, а щоб бути, скажімо, там, я не знаю, сантехніком, тобі треба там набагато менше всього. І люди просто перестали йти здобувати вищу освіту, яка в них, до речі, безкоштовна, наскільки мені відомо. І це теж є такою проблемою в плані освіченості населення,
тому що в Данії є така ніби зрівнялівка, але в хорошому сенсі. Тобто вони намагаються, щоб всі жили однаково добре. І, скажімо, різниця у зарплаті, ну, скажімо, касира в Макдональдсі і різниця в зарплаті людини, яка працює в ІТ, буде, ну, не в 10 разів, як в Україні. Тобто різниця буде така... В 2 рази. Так, ну, вона буде не суттєва. І, тобто так, айтішники тут не вважаються найкрутішими. У них зарплата просто може бути трошки вища, ніж у інших, тому що... І виходить, що люди цей момент прогавили, типу, навіщо напрягатися? І я читала таку статистику, типу, що там в якомусь році, це про минулий рік йшло, коротше, що на 30% ще менше абітурієнтів прийшло у виші у них. І це теж, типу, свого роду така проблема, тому що данці, вони звикли до цього розміреного життя, і вони, в принципі, мені здається, роблять все, щоб якомога менше напрягатися. Вже ніколи не буває докорів сумління, що я мало часу приділяю дітям. В Житомирі це в мене було постійно фоном, тому що в мене в Житомирі моя улюблена робота, улюблена майстерня. Ми з Сергієм зняли дуже гарний будинок, де зараз якби продовжують працювати дівчата наші. І ми так все облаштували там як для себе, тобто там прям хочеться туди їхати, хочеться там знаходитись. І там, типу, так класно, ти працюєш, в тебе все виходить, і приїздиш додому, і там такі і діти в тебе скачуть на голові. То от в мене було в Житомирі багато докорів сумління, що, то, Боже, якось так діти ростуть, а я вся в роботі, то тут, ну, мені лишили вибору, ми з ними набагато якось стали ближчі, і, ну, не можу сказати, що для нашої нервової системи це, типу, в плюс на те, що їм це прикольно, і в них прям буде супер багато дитячих спогадів, пов'язаних з батьками. Тепер це точно. Виходить так, що всі ці роки я в бренд додавала ті товари, які мені б самій хотілося б мати вдома. Тобто, якщо це, не знаю, якісь тематичні, чи якийсь там декор. І воно завжди, там, скажімо, я запускаю таргет, і ті люди, яким це подобається, вони підписуються, не подобається, не підписуються. І так виходить потрішки. За ці роки зібралася аудиторія з дуже схожими до моїх смаками. Прям з дуже схожими. І, відповідно, коли я бачу щось дуже круте, що я б от хотіла сама мати, прям таке вау, я одразу думаю, що це можна продати людям. Тільки раніше я це використовувала виключно в цілях свого власного заробітку. Тобто зараз це все ще й перекинулось на волонтерську діяльність. Хоча в мене був дуже невдалий досвід зі зборами. Я прямо була в шоці. Причому це був якийсь фейл з самого початку. «Повернись живим» якось дарували брелки, вирізані зі збитого російського літака, за донати від 20 тисяч гривень. Це був такий момент, коли ми з Сергієм і так мали задонатити гроші, тобто ми там періодично донатимо, але тут можна було саме задонатити туди і отримати ці брелки. І виходить, донат зробив Сергій, і донат зробила я. І я планувала один цей брелок розіграти, а один лишити нам як типу реквізит. Приїжджають нам ці брелки від «Повернись живим». Я так дивлюся, типу, думаю, ну хай лежить, таке, типу, на пам'ять, ну як про війну. Але сказати, що я прям була в захваті від нього, я не можу сказати. А другий, типу, нам залишиться для розіграшу. Я хотіла його розіграти теж за донат. Оце я на нього подивилась, якраз приїхала тоді в Україну. Дівчатам показала, все, ми щось поговорили, посиділи там. Я приходжу додому, його немає. І я така, ну просто, типу, він десь дівся. Я в тому закладі, де ми сиділи, я написала, попросила, кажу, там, типу, в такій коробочці, він був в такому пакуваннячку, ні, нічого ніде немає. Тобто він зник. Я така думаю, ну, байдуже, значить, не хотіла ця річ жити в мене вдома, ну і Бог з ним, з тим літаком. Головне, що ми задонатили, «Повернись живим», там ці гроші вже собі використали в своїх цілях. Залишається в мене один цей брелок, я думаю, ну, от його я вже і розіграю. І тут я викладаю, пишу, що у мене там велика дуже мета, там зібрати, я не пам'ятаю, там 100 тисяч гривень цим брелком, за донат від 100 гривень. І тут я викладаю, Боже, і там за годину, я не знаю, пару учасників. А я знаю, що в будь-яка активність, вона, якщо в першу годину класно люди проявляють активність, то значить вона буде валить.
І я така, типу, просто в шоці. Я починаю людям ау, думаю, може не побачили вже зі своєї сторінки. Ну, додалось буквально ще 2 людини. Тобто, в мене були такі сумніви, що нашій такій хюгній аудиторії, оцім всім няшкам, нашим затишним, що їм не зайде такий приз. Але все одно от вирішила спробувати, і це був просто провал. І я тоді зрозуміла, що потрібно все-таки керуватися внутрішніми своїми відчуттями. Моя подруга каже, десь вона була на якомусь заході, там були працівники, хто в ІТ працює. І там розігрували подібний брелок, також зі збитого літака. І там зібрали просто шалену суму ним, тому що там саме була аудиторія чоловіків. І от цей лот, типу, зайшов на ура. Буває такий відчай, коли в тебе дуже обмежені ресурси, обмежена кількість грошей, а запитів багато. Але я завжди намагаюся ці думки гнати подалі, тому що це прям дуже фігова тактика, коли ти думаєш, що ой, стільки людей, яким треба допомогти, всім не допоможеш. Це просто тупі виправдання людей, які нічого не роблять. Тому що це, по-моєму, гасло «Повернись живим». Той, хто врятує одне життя, врятує весь світ. І це прям те, чим я завжди керуюся. Тобто, якщо ти можеш, якщо взяти всіх українців, і якщо хоча б один візьме на себе відповідальність, так, допомогти одній людині, то ми зможемо допомогти цілій нашій нації. В описі під цим відео я залишу посилання на сайт «Просто Миколки», а також на інстаграм-блог Людмили. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і пишіть коментарі, якщо вам сподобалось. Дякую, що провели цей час разом з нами. І до нових зустрічей. Па-па!